Boombi doombi doom doom dum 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 di dum di dum dum. Doom di doom di din din dan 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 di dan di din din. Doom di doom di din din dan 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 di dan di din din. Doom di doom di dan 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 di din di dan dan. Doom di doom di dan dan doom doom din di din din dan dan. No. Так, як я то робив? Як я то робив? То мені треба цирков. Добре. І це ззаду. Ага. Ну, понятно. Вивести образчик треба, так? Ліпше сись. Ага, ліпше сись. Так, як ото було? Window capture. Ні? А як я то робив? Ха. А як я то робив? Якось так? Мені сьогодні я то так робив. Угу. То мені треба. О! О! Я зробив! Хе-хе! Так, добрі, лише мені треба пут камеру задіти. Йой. Так, це мені треба зробити меншим. Підняти так. Щось таке. Ай, ну убим мав просто. Убим то мав просто на очах. Не розумів лише єно, кой пробував відкрити через ту аплікацію, яка образчик відкрила, то воно мені не фунгує нормально. Ну добре, то буде сяк, так. Добрі. Так, значить тут уже не добре буде. То у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 вже не добре, мені треба непарне число, то буде 13. Точно було непарне, айно? Точно було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре. Треба ми 13. Добрий вечір. Такось я там прикапчав. Голосіться. Кажіть засяда що. А я вас доти тут буду, як пробувати веселити. Кампець, світло є. Вечір є світло, та й у мене є час. Це щось таке, щось не ставало вже дуже давно. Но. Так, тепер никав на тот образчик. Як ото, значить, учинимо? Ту передню секцію. Значить, у мене там є сторнац, такий. І буде тот калідорчик. То, значить, кіт на сторнац лишимо хоч 3 блоки. Значить, сись. І це у нас який буде сторнац. Ми вже закладемо камінням, а там пак будемо видіти. І це у нас буде який сторнац. Ось, туті точки, котрі ми видимо спереді, вони у мене будуть туйка.
стриміти. Так. І я буду мати ще 1, 2 блоки, де можеш ходити. 2 блоки, де можеш ходити. Добре. Значить, того самого калідора мені туди ще треба дасть 4 блоки. Тут буде перестінок. Так, тут буде перестінок. Може я тут цей передок теж вчиню з пролазів? Ну, хоч так, треба мені тут мало. 1, 2, 3, 4. А тут туди буде розмежування. Йо, я в перший раз так серйозно планую будову. Іван Кустрик. Кустрик? Це Кустрик. Як вам мав казати? Добрий вечір. Так. Засвітимо туй. Заберемо туй. Добре. Туй, значить, цей буде... Ні, мало. Можемо дати ще. Можемо дати ще. Це насправді гет. Ще хоч 1. Значить, 1, 2, 3, 4, 5. На 5-й бок. Це так само так само вийшло. Ту його заб'ю. Ту його заб'ю. Церква би була файна, велика. Но, значить, сесе ушитко, туди буде сесь наш зал. Тут треба буде, видав, мені ще продовжувати узада. Та не видава 100%. Значить, це все у нас буде цей зал. Він буде майже широкий і довгий, получаться. У мене каміння не є. Що за біда? Іду за камінням тут раз. Землю не буду відмічати, бо земля дорос так ви заросте траву, та й готово. Та й гиби і не було. Ну. Іване, розказуйте, що у вас доброго. Не тямлю це відео вас десь у себе тут на стрімах. Каміння мало-мало, добрі. Капець, таким давно не стрімив, вже не знав, що мав чинити. У котрого бока мав говорити. Йой, та й. Мало бися може посунути, а цяк. Ну, я тільки насадив вже великі смереки, бо і збиравим самое дерево, котре мені треба буде на постройку, або при тим. Так, то мені звук треба. Даже так покладемо. І збиравим дерево на саму постройку, і треба ми буде біля церкви просто росли великі дерева. І це буде нормально. Ну, та якраз тут і дві взаді смереки можеш лишити. Та й сесі туйки, та й може одну велику смереку туй може буде посадити. Авать, стяти з цього дуба, а туй церкву покласти. А туйка в мене його набити то та звонарня. Його набити звонарня, то теж не піло би було. Ну, добрі, раз ідемо, коротше, за нашим планом. Ви то не видите, там у мене є ще один образчик. Ану, це я можу його теж вказати. Там ззаду цю церкву видко. Ну, добре, то раз не буду, то потім дійдемо. Там цю саму церкву видко ззаду. Та там у неї, коротше, така гузиця майгузка. Значить, на 2 блоки з цього боку можемо виділити. Але навіть не на 2. Зараз, я си лиш поникав, бо все важно, бо се фундамент учинив. Ага. Ну, в принципі, там вона якраз лиш піціцько се зужує. Лиш піціцько. Та мож на 2 туй, та й на 2 туй, а цяк. Все туди туй мало заберемо. Владю, що позади начата, от раз ліпше видко і другий. Мало не порозумів. Тут і штимовання чата я не міняв давно. Що як було видко, так є.
Там фурт піціцько затемнена позадина була. А на кюко не можу повісти. Добре, значить, ця гузиця кітуй буде на 2 блоки згужена, та... Кюко має бути довга. Кюко має бути довга. Такося лише прикапчав, тако не розуміє, щося тут діє. Я буду у Новоселиці класти церков. Місто на церкву я си вибрав давно. Туйка якраз паранне. А у мене фотомода того ще встановленого не є, но не бай. Місто тут доста паранне, і тут за ним також ззаду цинтар хотів би мати. Доброго здоров'я, бо це можеш знати, чого вибір упав іпін на цю церкву. Ось чого я піднесу роблю з образчика, ну, бо я сяку ще не чинив, та й вона ся мені полюбила. Тут ніч такого екстраординарного ся не стало. Добре, значить, ця гузиця гонна бути вже готова. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 7 буде це кілько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нормально. Нормально буде 6 на 9. Ну, добрі. Значить, що добріше здав образчик на екран. Я сяк пару разів минулий раз зачинив. І ця церква, між іншим, я не пам'ятаю, з якого вона точно села. Треба було підготуватися, я не дуже мав часу перед стрімом, бо в мене світла не було. І ця церква руснацька стоїть тепер у музею в Прешові. Ні, в Кошицях. Там якраз, там пише на образчику, що вона в Кошицях. Коня тручать, іди геть. Якраз пише на образчику, вона в Кошицях. Значить, туйка буде цей піці сторнац, котрий видимо спереді. Айно ж будуть у нас 4 такі шпали дгорі, 4 точки, які нас будуть держати. Далі тут у нас буде цей піці калідор і цей баштов. Він у мене тут, видав, буде мало май широкий, гікий довгий. Ну, я думав, то невелика біда, бо тяжко пропорції додержати. Значить, тут у нас буде основний цей зал, а тут ззаду у нас буде та гузичка церкви. І тут якраз не видко на цьому образчику, у мене тут є ще один образчик, я попробую, коротше, його теж вивести, лише не знав як. То можеш учинити, ану, так, або так. Ану, чекайте. Так. Де є? Добре. Окей. О, супер. Я її теж... видите? І це ця церква ззаду. Не впряшує у Кошицях. Я цяк зроблю теж сюди. Ну, видите, є в неї така ззаду гузичка та. Ну. Та я раз і сю. Ось буду годиних, видите, по одну включати. Йой, я обидві виключив. Ну, буду годиних по одну включати. Бо ми виділи, що робимо. Так, у мене зась курсор не вказує. То споза того. Я ся нагадав чого. Ха-ха, не вказує мені курсор споза того, що я вказував. Кампець, і ця проблема ся не рішила, я й забув, що в мене таке було. Добре, я туди раз і цю церкву мушу виключити. Буду її пак включати, бо в мене ся курсор не появлять. Добре. Значить, тут у мене мають бути деякі ресурси, які ми буде треба. Чиню ще одну бодню, де в мене буде всяка лупина стояти. Так, тут у мене будуть ці прозори, то сесе, лишня земля, насіння. Ну, наконець жителі села заслужилися
заслужилися молити у церкві, а не під відкритим небом. Правда, правда. У них тут вже доста парадна інфраструктура, ки так поникати. Церква буде одна з майпарадних будов. Я так чекав. Я би так дуже хотів. Ну, і туйка, наприклад, де у мене є пустое місто за базаром, я там хочу вчинити якийсь сільський гіботеатр. Ну, там і ззаду. Бо то був гіботеатр, уєнно з тим якийсь такий... Ну, мені треба десь, аби була бібліотека, аби був бюро, та аби була сцена. Та сцена буде там. Мені се видить, що буде добрі. Ну, значить, церков я хотів чинити також. У мене буде подлаж. Падемент буде з дощок. Падемент буде з дощок. Сама церков буде з обтесаних смирикових кимаків, а стріха буде з темного дуба. Таким падом воно би мало визирати похоже на то, що я вижу на образчикові. Ну, як мінімум, ми можемо поруняти, бо у мене тут така комбінація барви є. Ну, сися хижа, значить, низ хижі, основа хижі айно із дубових, із смереки обтесаної, стріха із темних дубових дощок. Та я хочу всякое вчинити, мало би бути добрі. Айно, так і вчинимо. Просто то та церков, що Томаш чинив на серверові, що зушка, та він там учинив із простих кимаків. Він їх не обтісував. Ні, чекайте, раз учинимо туди, знаєте що? Раз учинимо із дощок, учинимо падемент. Туйко всяде ми учинимо падемент. Тоді воно буде контрастно єднако. Що? Позиравись, Мігалю, деякі туторіали по теорії комбінації цвіта в Майнкрафті. Ні, не кажу ніч такое. Раз їм до такого уровня не дурюсь. У мене другі нароки. Має мало тепер. Тепер думав, що може і все дуже розтратно, треба було класти з півблоків, а не з дощок. А чи і так і вчинимо. Хоч так, хоч сяк. Ну, тот калидор уже лишу. Там не так і много. Ну, давали мені раду, як мож. Як мож легко траву забирати. Добре. Всяка робота. Глипне, то не тяжко. Глипне. Я пак глипну, коли буду мати час. Айбо безуся раз чинити друге. То, Владю, много чого може глипнути. Я перенеси в церкву. Усе дуже ясно. Тут мені не треба никати на якісь туторіали по комбінаціям барви, бо я знав, яка у мене має бути барва. У мене є посправдішня церква, який указчик того, як воно має визирати. Піціцько не застало. Дуже-дуже піціцько. Такий один
Ага, ну то той покладу одну дошку, добре. Ну, значить, яка у нас буде основа? Добре, тепер за цим образчиком видимо, основна зала у нас буде хоч на 2 блоки вища від цього коридорчика спереді. Колись дочитав, і я там написав не тяжко, не в плані самого позирання, а не тяжко в плані самої теми. Та й радо то танелем за циркою, доку за вшиткою. Та... Владю, я розумію. Я розумію. Но в мене не є часу. Та й сил. А кой будуть, я буду никати. Ну, значить, ото у нас буде виціть сюди. Та й виціть сюди. Із єно лиш... Ага. Да, як так. Ай, ну так буде добрі. Так буде добрі. І... Туйка тут сяк. Ну, а як це вже буде заходити до церкви, я там не дуже вижу, які там двері. Цих там домак видко. Не, там потемки такі, там тут і двері не видко. Шкода. Ну, то лишимось якое у 3 блоки широкое, а там щось придумаємо. Тут так само, тут 3 блоки лишимо, бо тут вже не буде двері. Тут буде така якась, може, арка. Будемо видіти. А у рамках цього коридора, значить, мають бути пак ще гради чи дгорі. Грубо кажучи, то тут вже як із образчика перекласти руснацьку ставбу в Майнкрафт, бо люди розуміли, що як ото можеш робити. Години здали і перейменувати етер. Правду кажеш, бо ото не треба робити. Ну, правду кажеш, бо... Ну, якоби був якимось рандомним персонажем з інтернету, я би увидів, що там написано «переносимо», а ведь туторіал, як перенести руснацьку хижу, я би на таке не клинснув. Ну, коби я був простий смертний позирач. Тут просто кладемо церкву. Всього воно бутиме інтересно. Ну, і плюс у мене є якась мінімальна статистика, ось як люди і на що клинцають. Так, тут у нас, значить, буде руно на цьому місці, у нас має бути іконостас. Знали б ви, як довго я на той іконостас збирав ресурси. У мене закінчило золото. Айно, байка в тому ж, у мене закінчило золото. І я пробував... Я пробував золото глядати. Йо, як ото було довго. Як ото було довго. Добре, туйка вчинимо туди 3 блоки. 3 блоки все високої. А основний зал, значить, 5 блоків високий. Никаючи на образчик, воно би мало мати смисл.
А, що мучинив? То мені треба ацяки так заладити. Ну йо. Ну йо. Образчик. Ви увидите. Гінде. Ну і все сміло можу раз продовжити. І це не буде май інтересний стрім із тих, які в мене були, не думайте. Айбо... Я давно не бавив нічу новоселиці, бо фізично не мав часу теперка. Та дуже добрі аж низько вняся появив час, і аж низько я мав світло, і я просто хочу все скомбінувати, ось я і буду строїти церков, і попробую щось із вами заказкувати. Надіюся, і у вас буде на таке час та й дяка. Ну, добре. Уже щось зачинать виростати. Ну, добре, значить, і секі 3 у висоту. Замісто 4-го у нас буде сися стрічка. Замісто 4-го у нас буде та стрічка, то у нас будуть якісь півблоки, видав, щось таке. А туйки ми таку і кладемо 5. Ось тут буде 4-й, та й таку і 5-й. Так. Як варіант, думав я ще і звон, просто звон упшитися все теж прозорами. Ось замісто того би чинити то. Перебачте. Замісто того би обтісувати кимаки, та може би було, наприклад, усе зверху позакладувати прозорами. Никайте чого. Бо туйки побзираємо зась на сись образчик, та видите, воно туйки вчинено з таких дрібних шинглів, ось воно насправді визирати тут і прозори. Або я не знав, це то буде добра думка. Ми не будемо пробувати наподобити то 1 в 1 об'єктивно. Я попробую лише структуру передати, бо церква файна, ейпен структурно мені ся полюбило. Або це буде якась, може, комбінація того, що у мене у лингарському, та й що туйки на образчикові. Я думав, то буде справедливо учинити ейпен так. Так, а тот задній який високий? Він мав би бути такий досить високий гітот перший. Айно, він теж буде на 2 блоки нижче. Айно. Добрі. Де ми є курсор? Так, раз покладу коробку, далі буду вже вибивати в озори, де ми треба буде. Айно, сись теж сяк буде тут лише 3 блоки. Угу.
Айно, всяк буде нормально. Дуже ся лиш надів би не був сись погузкий мені покрутий зал. Теоретично мало би бути доста. По факту будемо видіти майдораз. Йой. Хоба-хоп. А це як закрив... Якось так. А як у мене там буде тот іконостас, то ще добрий вопрос. Шкода, нема ніяких образчиків того, як то та церква унну. Айбо ми можемо ту якось... Добре, то май по тому. Повезімся у Ленгарської, пообзираємо, як там возират та церква. І не гите, сіся куплю ту потокові. Я низько на вас не мав час, перебачте. Просто всі поскакали у воду. Всі поскакали у потік та куплються там, слухайте. Не поголосна вам музика? Нормально? Туйня, нові хижачки виростають. Це буде така май крайня хижа в селові, можна казати. Май крайня хижа в селові, бо вона далеко в хащі. Вона далеко в хащі, на другому березі ріки. Такое. Поголосно. Ну то добре, ж нікому ніч не каже. Ну, всяк має бути ліпше. Так страшно низько пече. Так убилиш низько. А тепер домак не чути. Не знав, це там щось бавить. А ну, надіюся, сяк буде добрий. А, то дерево. Щось таке чудне. То кацва. Ну. Ага. Інтересно. А ну, стій.
Пустий возик з ладу. А нащо я його тут лишив? Добрий вопрос. Хоч епен возик з ладу може тут і лишити. Раз. Ну йо. Десь їм ішов, щось їм хотів видав вести виціть. Ну, туйка церков спереді доста інша кучинена. Мені це і не інтересно насправді. Мені буде інтересно, як у нас уну. Ну, як я це вчинив? Ну, аркум чинив всяк, в принципі, нормально. Ну, все, в принципі, добрі. Щось похоже у мене буде і тепер. Возорим, значить, чинив із городини, усьому все теж добрі. Все якийсь новенький. Та той не робив. Добре. Лютра туй була сяк. Туй в мене, значить, ну все, в мене був на коруш виход. Добре. Ну, та щось таке, значить, якусь таку... Ага, і туй стріха такою дощками ся зачинала тими. Поняв. А там у мене... Ага, а там у мене просто буде майтак. Поняв, добре. Ну, та й тут у мене така сама ситуація, що у мене основний зал май широкий і довгий. Ну, най буде. Ну, кіця вже сюди веземе, та можемо забічити таку думію та забрати золото. Забрати золото та й желізо, з котрих їм пак хотів впасти іконостас. То ми треба буде. Якраз їм думав на тим, що у креативному режимові я би ту нову селицю забабахав 5 разів майшиком. Ви не виділи много того, як се тут ті ресурси добували, ні? Місто у нього раз є. Добре. Ну, никайте, накопавим. Значить, і неочищене желізо, то неочищене золото, і всякий блок золота, і може візьму ще желіза всякого. Шнося якось скомбінує. Будемо видіти. Будемо то да, як до ворога комбінувати. Боже, як низько жарко. Я вам передати не можу. Ви то очі чуєте й саменькі, ні? Добрий рано. Ми ся веземо гету нову селицю. А там ми строїмо церков. Ся люди молили. Юй, ото вже вийшла слідуюча версія, ні? Ото вже 1.21 вийшов. Не знав, це хочуся апдейтити насправді. Теперіка. Температуру не чути раз. Супер. Та у вас там... Дай Боже. 27 градусів у хижів то пекло. Ото майн. Ото не я слив. Я не зовсім порозумів, що ти хотів там поїсти. Легко, кіби не було градусника, я би не знав, що яка цифра, та було б легше. Ну, гонно бити, айно.
Ошкою вже знаєш, аж на кіко пече, та накручуєшся вже аж. Йо, то цілих 27 градусів. То смерть. Комусь не знав, та. Ай, ну ще 3 градуси, то вже буде 30-ка, ну. Ще 3 градуси, та буде 30-ка. І це буде прямое включення з панікою? А! Ні, перебачте, то. Я зробив був скріншот із відео, де вона там розказувала за якусь подію усі в церкві. Та я витить образчик взяв. Ну, та ми низько пробуємо тут ту церкву класти. Котра в музеї в Кошицях. Але тут буде. Ну, ще не знав, як я ці двері вчинив, бо вони майпарадні були. Гоно бити, ось я такий просто се зашив сяк. Що я се просто зашив сяк, та будуть єднотні двері. Двоїти не покладу, а трої не знав, як ото організувати. Може раз сяк лишимо. Добре, складу сюди раз то золото та желізо. Буду видіти, як пак. Якось із них накомбіную іконостас. Ще не знав, як він буде визирати. Надієшся, що там був екзорцизм. Ну, не знав, що ти поїсти. Так, це насправді гет. Ану, ми вже виклали коробку. Айно, тут 5. Лежиш по теплим папланом, обнімаючися з теплим псом. Фуй, нам всякое і не кажи. Будь добре. Нам всякое тут і не кажи. Добрі, ми знаєте, що ми вже гонне туди зачинати. Є в мене тут дубовий камак, та ми все такий шуб. Та частину всього такої на сесе, та жощину. Ну, і тут мені треба буде і дощки, і градичі. У студені в Шотландії легко ти сякое казати, айно. Ну, значить... Всяко то мусить бути, айно. Тут теж півблок вартувало вчинити. Як ото буде визирати, дораз увидите. Ну, туди. Треба мені ця стріха йшла, значить, ще на один блок дали, айно, значить, від цього сюди та й сюди. Не творіться ж я так тихенько, бо я просто не мав сил після такого жаркого дня. Та й ви очей теж. Так, надіюся, ось ми з вами дорозуміємо. Зайдемося на тому, що я кладу церков, ви коментуєте, та й будемо собі добрі. Ні? Ну, сяк. Туди. Туйка у мене би мали бути цяк дощки повністю. А туйка у мене би мали бути цяк від горі. Півблоки. Дораз уповім, у чому задумка взагалі. Сякайно. Ну, оби се вісіло ще хоч на півблока в долину від цього. Воно якраз файно буде.
Сяк. А ну, є в нього там якась городина? Смирякова городина. Угу. Та й туй. Та ще дві десь ближе до входові, так? Значить, туй. Та й туй. Нормально буде? Нормально буде, ні? Похоже на то. Так, майжень і шапку Геоскруджа надівати на купоню. То не знаємо, то можся не похвалити. Тут лише всяку чинимо, аби не було якихось літавчих опор, айно. Всяк буде маленько май справедливо. Добре. Тоді чинимо на 3 блоки у висоту градичами. А далі треба буде якось май... Не знаю, як треба. Коротше, буду щось думати. Тут всі 3 будуть перечинені на гра... А, ні, не так. Не так. Ото тут буде. Так, я ся пробую щось хапати завшитко нараз. Угу. Добре. Так, а другий туй буде, значить, сяк. Томаш, я розказуй, як ти ся маєш? Ти давно ніч не пишеш у коментарі під моїми відеоми, я вже думав, що може ти за мене забув. Шкода, тут не дуже видко, як воно там іззаду, або то я і не увижу. То не є як увидіти. Ну, ота паніка вовку не буде далі мовчати. Ми низько її не розговоримо навіть за донати. Навіть без дуже просив файно. Ай! Добре. Це маленько не подумав. Коли стріми з села? З якого? Я тепер у село в Новоселиці. Ха! Це ти ся не зайсе звідаш. Rusin of Grid Life. Кой у нас off-grid та ніяк стрімити. Поняв. Тут ось сяк. О, нормально. Добре. Тут не може буде вилізти, ясно. Добре. Добре, все дораз перечиню. Йдемо раз спати. Rusin of Grid Life. Не знаю, як ти собі то видиш. У мене коли світла не є, то в мене гиби і сигнала не є. Я не можу ніч чинити.
Тут щось має бути пак. Мені сьогодні це пак не факлями треба буде засвічувати, а й дачим по-нормальному. Стрім по М-Studio пущав стріми. Коби. То би було доста поранно, ні? То би було дуже поранно. Ну, сяк. О, ну, а тут буде тот, знаєте, церковний піці-болтик такий. А можемо тут так і начинити тут оболоки якісь. Тут годен бути такий піці-оболок. Тут паралельно з ним. Ось такий піці-оболок. Там на образчикові не видко це внесуть, а й бо тут би парували. Були би такі манюнькі. Ну, та й сюди. А вать ні, сюди збоку туди не буду чинити, бо всього доста. Ну, а тут буде тот піці-болтик, тут буде якась така, знаєте, бабка сидіти та свічки продавати, записувати, коли у вас хрестина, то все. То би було файно. Ну. А ми йдемо далі. Добре, значить, як ми все учинимо? Тільки візьміжно... А де ми? Тут ми є верштак. Я візьму з собою сюди. З цих ми треба більше буде. Гарадич. Кроме гарадич, повний блока та й півблока. Добре. Значить, як я цю башту дгорі хочу вчинити? Тут вчинив їм 3 блоки дгорі просто, а тепер мені треба 2 або 3 блоки просто дгорі. Просто дгорі. Башту таку вчинити. Або вона у мене буде якась аж дуже велика, мені сьогодні. Аж дуже велика. Ну, туйки у мене нараз, треба розуміти, буде на коруш путь. Там мені треба раз прорубати той путь на коруш. А цяко то буде. А тут, я так розумію, то буде башта якась така. Ось, наприклад, 1, 2, 3. Так. І витки. Привет. То там що гучить? Ага, мотор якийсь. Я запирам. Добре. Так, 2 блоки від цього. Значить, 1, 2. Ага, руно 7. Добре. Ну, всяку чинимо таку однушню якусь опору йому. Бо я мав на що наліплювати тут у башту, так? Угу. Ну, що воно і зуну теж має визирати якось реалістично, ні? Не лише зверху. Так, треба ми раз взяти і смерек, і темного дуба. А там уже буду видіти, що ми треба. Ну, пішли ми. Ну, сяк може буде виходити, тут ще якусь городину покладу, бо туди люди не падали, ні? Хоп-хоп. Файно буде, ні? Аж туся вилізат, якраз файно. Та туйка десь буде лютра дгорі. Мігалю, не хочеш зробити експеримент, є піти покивати ту тундрову ягоду. Це буде такий ефект. Некавісь посліднє відео PewDiePie, це що? за ефекти всякі. Там таке було щось. Щось таке тямлю, щось таке було. Не? Ти не за то?
Ні? Не завтра? Бо я знав, що є деякий ефект є з того. Добре. Точки. Вчинити. А пак із них вчинити селітру. Ну, та ця башта не виходить у мене квадратова. За того самого PewDiePie, ну. Кюком казав. Значить, 3 туди, значить, ще 3 мені треба. І це будуть вони. 1, 2 і ще третій дгорі. Або вони у мене будуть учинені якось так. Як був то? Туся будуть ставати люди, добре. 2 блоки там будуть. PewDiePie ще не цайно. Він не буде на таке согласний. Він ся за то ніде не дізнає. Можеш не переживати сильно. Ну. Значить, як я то хотів. Десь ми тут були півблоки. Ну, півблоками ми ще вчинимо сяк. Кажу засі, це не буде дуже сильна проба учинити один такий гітам. Або я попробую вчинити якось так, аби воно хоч визирало логічно. Ну. Це в мене будуть просто всякі дгорі. І ще один шор. Так, мені сьогодні до мене там музика до Макс стала. А може і не стала, я не знав. Ні, не стала бавити. Або я й до Мак не чув. Ну, або кіця не жалієте, значить добрі, не? Добре. Ну. Тут маємо таке літру ще докласти. Хоп-хоп. Треба ми ще смереку. Ну, а далі треба... І це у нас ще сі 3 є, далі треба ще 3, а над ними стрічку. Так? Ще 3, а над ними стрічку. Угу. Айбо ото не буде сяк прямо, а там мені треба буде сі гарадичі якось завити, попробувати. Видите, там є такий гіби жолобок маленький. Що воно гіби... Ні, не так. Ну, гіби так. Що цяк мені треба попробувати вчинити. Розумієте? Воно там, правда, визирать гіби з іншого матеріалу, гіби сі нижні треба було теж впшити тим. Ну то вже тепер не вчиню. А може би ми вчинив?
Що, і Гарадич мене не застане, ну, не застане ми. Ну, Гарадичу мене застало, ну супер. Верштак ми дає. Ну, як ото буде? Ну, треба було ще май високо. Воно визира дуже не в пропорціях до того, як воно. Зараз ми якось попробуємо. Ну, воно дуже не визира в пропорціях до того. Все, що я тепер начинив Гарадичами, воно мені треба много вище класти. Видите? Якось чогось не то. То треба вище. То треба вище. Тогди. Ото геть заберемо. Та ще на 2 блоки вгорі. Бо видите, ця башта, ми цю башту можемо розділити условно на пару частин. Перва то сись широкий козирьок, далі основа башти, далі башта із оболоками піцицькими тими, і далі ще зверху стрижка. Ну, та то, що там видимо, то, що там видимо з оболоками піцицькими, визирать не так, як другое. Може то покладу якимось другим матеріалом. Може там теж колодами покласти. Так, ще один сись. А тут вже дали сесі Гарадичі. Сесю верхню, тепер ще на 3 блоки я можу, на 3, а навіть 4 блоки висоту я можу викласти ковбицями, а не дощками. Воно би мало ліпше визирати туди. 1, 2, 3. Або 34 класти. 4 туди покладу, бо вижу, мені там не застає, серйозно так не застає. А є в мене літери лише 2. 2, 3, 4. Не бай. 3, 4. Так. Так, і смереки це з темного дуба. Можна справді і смереки, або її туди не обтісувати, то буде нормально. О, а ведь може даже, знаєте що, зробити ход конем, таку тую чинити. Ага. Ну, може даже так. А цяк якось. Ож зузитися все.
А, ні, не вийде. Це вийде. Ну, кілька у мене тут той блоків буде. О, якраз буде один на... бо той не вийде. Тут у мене лише 2 блоки виходить. Щоб оболок був. А я тоді тую палю. А цяк тоді вчиню. Я тоді сяк учиню. Та й буде добрі. Ну як добрі. Буде нормально. Буде нормально. Ніко не дізнається за мій обман. Всяка, тут у нас буде ямка. Та й готово. Ямка там буде 2 блоки висотою. А цяк. Нормально буде. Добре. І. Ой. Не продумав. Так, тепер ці 2. Шуп-шуп. Шуп-шуп, добре. Так, треба мені докласти літру. Або треба мені ще буде. А от ні, не треба. Туй у мене буде... Все, туй у мене буде конець. Сяк. О, супер. Все. Все, порядок. Я тут жити буду. Сяк, та й тут так само треба, що це буде оболок. Або оболок на 2. Ну, значить, а туй можеш теж покласти зась гарадичі. Наприклад, лише ксяк. Не знав, на кілько файно то буде визирати. І сюди, ну, все, тут у нас буде, значить, тепер дзвін, хоч один. Ну, пойте побзираємо, як воно взагалі дзвон визирати. Це не ганьба буде сякої лишити. Нормально, слухайте. Не хибитиму. Воно много май чорної вийшло там, бо в мене другого дерева тепер не є, якої би май парувало. Значить, буде ацяк. Лиш не пам'ятаю, це приніс їм дзвін. Ну, аж сам дзвін. Ну, то вже буде окрема тема. Так. Малося зливати. Ну, або така й була задумка, що воно було піцицько іншакое. Або якіть уптешу, отокіть будуть уптесані кимаки, та воно буде сильно... Воно буде іншако визирати. Хоч я і так планував обтісувати сесі, що з долі, та можу обтисати і тут, і що зверху теж. Тож, моя задумка, аби воно визирало сяк. Ну ж, воно сяк і буде.
Бо інчак і уну буде дуже, дуже темно і все. Ну, воно сяк буде. Та як і тюптешу то що зверху, в принципі, нормально, гонно бити. Гонно бити ж буде добрі. Уптешу я і верхній. І сі лишу, що одну, та я лишу. А сі, що звон визирав, то я сі уптешу. Так, тося там уже так темно? Ні? Що? Кіко. Я вже годину стрімлю? Де обіда? Час утікат на ніч, такуй. Такуй на ніч час утікат, я в шокові. Лаушкін здоров. Я вже годину стрімлю. Та не розказуйте. Кампець. Гейся каже no comments, I know. Так, я собі видав дочиню ще маленько тої. Маленько... Айно, я пробую у Новоселиці покласти церков, котра буде плюс-мінус така, як та на образчикові. Ну, хоч попробую. Так. Ну, задрім виліз насправді, бо треба ми ще городину вчинити. Та просто візьму з собою верштак вгорі. Опа. Ну я хотів у Новоселиці мати церков давно, і все так мені се видить найліпший варіант. Це буде моя церков. Так. Доста сидіти за комп'ютером, побзирай на очі сечелини і не знати що. Казали. Все, ти тепер мене провіряш, це я перестану сидіти за комп'ютером, бо ти мись якою повів. Це як? Ей! О, сяк. Ну, і ся башта не вийшла в ня руно коцков, і не є квадратної форми. Ото невелика біда. Дай комп'ютеру спочити. Поки як. Він спочивав, дай Боже, 2 тижні. Наймаленько поробить. Хоч низько. Найодраблять свої гроші. Ну, супер, тут буде, значить, сяк. Та й сяк. Треба ми хрест. То, значить, як? Треба ми... Ще піцицько смереки.
на городину. А як мене це бісить. Ану, як ото у нас буде? 1, 2. Так, 2, 3, 4, 5 може, так? 1, 2, 3, 4, 5. А на третьому так. Нормальний буде хрест. Добрий буде. Тот, що на центральній башні буде, то я вчиню май великий. Тепер би треба якось злізти. Я теоретично можу... Знаєте, як учинити? Сяк. Той сяк. Це порядок. Ну, туня, значить, буде вісіти дзвін. Лише треба знати раз, де він. Я його десь лишав. Що між тим люди, котрі клали тут у церкву, йой, вийшов квадрат, мало бути ми витягнути. Ну, айно, може... Я не знав, що вони задумали. Правда, правда. У мене відро води є, бо я не знав так підскакувати. Я все зробив. У мене все вийшло. Я живий. Ану, маленько май приплескано є, то та, що на образчикові, або концептуально мало би бути оно. Ні? Раз я зайдемо на тому ж добрі. Так міряємо ось. Ану. Попробуємо се учинити май великим. Ну, так міряємо ось центральна башня, то та буде десь така сама висока гися. А вже задня буде май маленька. Що, не у того бока хрест повернутий? Правда. Зараз порішаємо. Станеться, ну. Станеться, не має. Я ти кажу. Ой, мялю. Я щось і не подумав. Тепер уже у того боку. Ні, дякую. То насправді помогло. Ну, тепер порядок. Айно, і це то. Аби вам не було лунно на моєму стрімові, то я запустив екскурсію з Кошицького музею таку нараз. Ну, щось таке. Добре, значить, центральна то та буде похожим падом учинена, ож заскочив на хайп-трейн. Це я заскочив на хайп-трейн. Ну, раз учиню, значить, теж хоч 3 блоки дгорі самими гарадичками, так. О, де мені тут все всяке сміття. Так, смереку ми раз не треба.
видав. Бивим в Кошицях пару раз, айно. В основному по роботі ніч такого. Айно, треба ми буде темно-дубових градич много. Дуже-дуже много тепер. 2 штуси, то може і немного. Ютуб не пропустив мій коментар за дурного попа, пише Томаш. Гонно бити. І не знав, це добрі вчинив. Може і добрі вчинив. Так, тут, значить, ми собі будемо класти коруш. Уже собі зачнемо сяк. 2-3 блоки. Щось таке в нього має бути. Ні? Нечистованим можешся і не кланяти. Нечистованим можешся і не кланяти. Я таке читав. Ай, бо слухайте, туйка якось так учинено. Туй би так учинено. Видите, що туй сись козирьок май сильно стремить гисись. Та може я сись козирьок і може вчиню просто руно з стіною церкви? Ну, айно, той вовкуновий коментар за дурного попа пустив, лиш той не пустив. Ну, аж якось сяк. Це нормально буде? Це може давати ще на один блок вон. Які ваші думки? Може би дав на один блок вон. Тут не знав, як ото буде. Ні, півблоком воно туди буде. Порозуміємо, за що кажеш. Півблоком воно туди буде маленько не то. Ото вже буде перепад самого угла згина. Я би хотів, бо воно було май пірамідочку. Ну йо, то таке, детайли. Учиню нормально би на один блок стримів. Йой. Не бай. Всякого пущу нормально буде. Треба ми буде ся... Так, ага, а тут я не знав насправді, як воно буде, бо мися іконостас став. Треба мені, буде в мене такий челендж, айно, бо мені ся іконостас став руно пут сесе. Ха-ха-ха. Да, як то буде. Все, стратив їм одну гарадичку, більше не найду. Що кіть попробувати там на один, а на приворі 2. На приворі? Не порозумів. А привор то що? То якась церковна штука, яку я просто не спознав. Айно, ну, я так розумів.
Та й тут не факт, що це буде, може і сеся пак розбере, як тут себе буду чинити. Ну, буду видіти. Раз строїмо дгорі сесь основний купол, казаємо, що треба ми буде хоч на 3 блоки висоти, і це другий. А далі буду видіти. Як давно ти у всьому світі і чого вирішив построїти село? І це перший мій світ майнкрафтовський. Перший мій майнкрафтовський світ. І я дорадився у ньому покласти русинське село, бо мені ся виділо то класну ідею. Все. Така дуже проста причина. Притвору то секція на вході. Ну, значить, все воно є, айно. Все. І все під цим. Ні, ото як і 2 блоки вже нашироко пущу, то вже буде дуже грибик. То вже буде дуже грибик. Марі Клозік, здоров. Здоров, Марі Клозік. Нормально буде. 3 блоки догорі хотів. Бо віддав треба буде он 4. Бо це 2, а ще покладу 1, то ніч таку не буде видко. Так смішно позирати на лице челяника, котрий не шарить, що таке волошний, що таке годин. Він інтуїтивно розуміє, а за першою ніт пише нам Вовкун. А який контекст? Бо я маленько не порозумів, за що кажеш. В тебе тепер вживу якась така дискусія ся відбила, це що? Йой. Як прийшла мені ідея зробити сесе село, ото не так, не є якоїсь дуже класної історії за то. По факту, у мене був цей мій локальний світ, я в ньому бавлю давно, бо це мій перший локальний світ. Як давно? 2 роки. 2 роки виходить. Тепер буде 2 роки в літі. Я у сектемброві починав лише бавити. Мені ся видно, що я починав стрімити у сектемброві, це октоброві, навіть 2022 року. Значить, це мій перший світ, і йому лише 1,5-2 роки, щось таке. І хотіло мені ся тут учинити щось інтересне, щось класне, і увидів, як Таркович Іван чинить. Він має цілу серію теж з такими хижачками, що він теж може казати, строїть русинське село, але він то чинить не так. Він то чинить не так, як я. І я у нього поникав, як це чинить хижа, і хотів йому чинити іпен відеоінструкцію, як чиниться русинська хижа. І порозуміємо ж, а нащо спирати лише на хижі, бо село ото доста масштабна така штука, у котрій ми знайдемо много специфічних будов із якимись конкретними функціями, хижа лише єдно з них. Та подумаємо, що буде на хосен зробити
серію відеоінструкцій, як покласти ціле село. Не лише хижу, а й домак. Домак, ціле село. І так і ми почав чинити, в принципі, все. Не знаю, як вам, но мені мішать музика з Майнкрафта. Може відключити. Даже так? Котра музика з Майнкрафта? У мене туйки... А ну, чекайте. У мене музика у Ютубові. На мінімальному голосові, який лише може бути. Та я просто виключу музику туди. Туди просто без музики будемо бавити. Кіть вам і так мішать. Та... Не, видите, тут музика виключена, у мене у Ютубові бавило на мінімальному голосові. Кіть ютуб повного, та... Я вже майтихо не можу зробити. Я вже просто майтихо не можу зробити. Нікуди майтихо. Добре, значить, поникаємо на кількось ми ту велику ямку дістали. Ага, на образчик треба. Так, на образчикові в нас... Ага. О, ну, то тут можемо тепер зробити так. Ось на 2 блоки пустимо догорі. А далі зась тот козирьочок. Далі зась стрижку. Ага, вовкуне не пустило ти у повістку, ну, видиш, такое ся стає. Ютуб тебе не любить. Ти видав щось десь собі вже спаскудив ютубну туту. Спаскудився ютубну як се тому каже? Я не годен і строїти, і говорити воєнно. А, репутацію. Господи, я забув слово репутація, ну фосо. Так, 1, 2. А далі зась стрижку вгорі треба. Або тут теж може було колодами покласти, чому я не догадав? Та я й колоди не взяв був. Всі персонажі, що там глядав, я не мав низько на них дяку. Ну, або я тут туди покладу ще і так. Дгорі. Ну. Так, обисмися пак зайшли з цим. Добре. Євня і варштак. Та учиню си ще. Гарадичі. У нас культура репутації не робить, ну поки як. Та робить. Якась мусить робити. Наприклад, я знав, що вовкуна мала би бути нормальна репутація. А Ютуб каже, ось ні. Ось насправді вовкун то бітанга. Що? Кіть піти в старе село та нафоткатися? Не зовсім розумів, за що кажеш. Що се нафоткати? Під старим селом хочу поїсти за сканзен. Айно? Це за що? У мене є з цієї церкви вийти ззаду. Я знав, яка в нас ззаду. А цяка, видиш? Сей вперед, сей взад. Це то та сама церква. Я знав, яка в нас ззаду. Та й це церква не із Сканзена. Це церква із музею в Кошицях. У Сканзенові іншака. Но, айно, старе село коло замка. Там не сяка церква. Там церков не сяка. Там хижі всякі. Ні, я розумів, за що ти кажеш. Хижі, котрі я клав у Новоселиці,
базуються на посправдішніх хижах, які я відів, включно з тими, які у Сканзенові. Та й новоселиця – ото не Сканзен. В Сканзенові мало друга специфіка. Так, добре, треба мені злізати, іти спати це не треба. Бо сюди пак вилізати довго. Ану. Це, в принципі, нормально. Ану, як би там то вчинити? А я на хрест не взяв матеріалу доста. Треба ми і так буде злізати та пак вилізати зась. Ну йоу, не бай. Перший раз за таку називку чув. Яку називку? Не порозумів, за що кажеш. Називку чого? Та мусить злізати. Хоп. Ну як злізати? Падати. Не бай. Ну, це баня, айно. Псись купол гиба, айно, це баня. Так се воно і каже. Йо, якое мирськое. Треба перечинити. То не добрі. Задержка в нього 1 минута би мала бути, і меншу задержку я покласти не буду годин. Все. Лише сяк. А кить я туся просто прокуплю, ні? Ні, я се вилізу через сесе. Я се туйка буду годин вилізти. Ну, та й порядок. Все треба розібрати гет. Все мене файно вчинив. Так, і все, що тут дулі, все добрі. Треба його просто май видовжити. Ну, значить... Сяк, а тепер так їм хочу. Ну, добрі. І так не взяв їм ніч учинити хрест. Всього в нього помало. Кілько я можу вчинити смирикових сих? 6. То ніч. Ото ніч, ото мало. Треба ми ще. Ай, ну в мене у розвою читава задержка. Я зато дотепер Майнкрафт стрімлю. Так, 4 то 10. Ще би можу вчинити. Ще якраз 3, 13. А там і не видко який хрест, це видко. Ай, ну там би треба такий вже надвоє вчинити. Добрі. Добрі, дораз попробуємо. Ото май добрі, коли мала задержка. Ну, не кавчи на що. Кіть покладу май малу задержку, то в мене теоретично буде кваліта просідати. Бо туди не буде встигати буферизуватися. Так, добрі, розумів. Ну. Мало повеликое.
Айбо вже май похоже на то, що на образчикові. Що? Рештуванням? А як то по-нашому? Дораз, як я його вчиню? Я його можу просто всякий теж вчинити, лише витягнути май та надвоє. Я не буду дуже великий чинити. Не розумію, то чоловік, нащо ти треба буфера. Оба у них складували дарабчики стріма, закіть ви никаєте. Ну, є на ото функція, коротше. Ну, дзвін пак видав... Не знаю, я видав десь уже тот дзвін вихоснував, котрий їм насправді планував на цирку давати. Або то не бай. Ото не бай. 1, 2, 3, 4, 5. Я його вчиню просто такий самий гітот. Не буду дуже мудрувати, просто вчиню такий самий гісись. Та й курта бесіда. Алаші, ну. Все, порозуміємо. Та у нас ні, у мене є бамбук, або... Не знаю, я не навик його хоснувати. Я просто... Все, я сяк фурт бавив, та й порядок. Айно, хочу великое декольте, бо там в 2 спрятати дарабчика стріма. О, треба десь водойти, май здалека пообзирати. Як ото буде? Що му є? То споза Distant Horizon? Та що, воно не натільки далеко. Сятило бися... Ану. Я не знав, чого то так фунгує, але у мене, коли включений сись образчик, то у мене у меню не указується курсор. Мініся не любить. Мініся не любить то та бамбуля зверху. Вона якась скарідна. Що би сте казали? Воно якось не штимує. Я його не можу просто... Та ви серйозно? 2 патрулі нараз? Це що таке? Никайте. Ту є Н, ту й другий. І це видав, який... Сесь якось договорив, бо я не міг... І сесь якось договорив, бо я не міг церкву построїти. Що за робота? І сяк буде з кожним. Йой, в мене ся тут розбило. Як вас тепер палити? Поліція Кушниці, ви арештовані направду. Тутися вже хоч задиспавнили. Добре, мені ся та бамбуля не любить. Що чинити? Лишити раз так.
теоретично, аби вона парувала тому, як воно було на образчику, то вона має бути майхуда, або майхуда вона не може бути. Дилема, такой дилема, кажу вам. Пак, їй би треба майтонку вчинити, або їй майтонку не вчиниш. Не вийде їй майтонку вчинити у всяких масштабах. То мені треба цілу церкву перечинювати на майвелику, без яка бамбуля визирала майпропорційно на фоні всього другого. Мені ся, слухайте, кресало поломило було на тому, на тих. А цяко-то. Ну, мені треба там мати бамбулю, або я сісю бамбулю майтонку учинити просто фізично не можу. Майтонким варіантом гонно бути лише майтонким варіантом гонно бути лише просто дощка. Просто дощка. Коротше, дуже тяжкий вопрос. Дуже тяжкий вопрос, що з тим бамбулю вчинити. Ну, ніхто не казав, що буде легко. Ніхто не казав, що буде легко, або я й не знав, що буде онсяк. Ну, це все буде обтесано, або то буду обтісувати вже як... То буду обтісувати вже як дочиню то-то. Як розпланувався, де у мене будуть возори, то-то сесе. Так. Попробуй зробити в креативові ту церкву більшу. Ні, то Владю нереально буде. Окей, ми низько бавимо вже дораз 2 години. Я у перший раз щось тут чиню за дораз 2 тижні. Як і тепер се лишу, піду в креативі строїти, пак назад. Та я се цю церкву не докладу нігде. Мені треба прийняти рішення туй та й тепер. І я приймав рішення раз цю бамбулю не кивати. Бо аби перечинити цілу церкву, то виходить, ну, не просто, аби перечинити цю церкву, а пак не низ, кіть ото не буде низ, то не буде нігде. Кіть ото не буде низ, то не буде нігде, бо я не знав, коли в мене буде час. У мене низько є час, я низько кладу церкву. Все, план сякий. План сякий, іншакий бути вже не годен. Може мені ся бамбуля з часом полюбить. Ні, воно ся і таке стати. Ну, добрі. Далі нам треба зась туйки класти
класти стрижку. У мене, фізично просто не буде часу. І ця церква не натільки важна, бо я на неї убивав більше як 2-3 дні. А я на неї вже убив 2 години. А то рахуй низько цілий день. Цілий день, в смислі, ось у мене за день є лише 7 годин з електрикою. І більше не буде. Там ні... треба міркувати, бо я за 6 годин з електрикою встиг зробити то, що мені треба. Добре. Чинимо тепер тут на гузичці сись. На сисю гузичку йому чинимо такий самий піці-купол. Такий самий піці-купол і ззаду буде сякий. Значить, 3, один догорі, 2, один догорі. Бо там теж бамбуля. Там теж бамбуля, але я її проігнорую. Чуєте, я тут бамбулю проігнорую просто і вчиню по-людськи то. Так. Нік Фостер пише. Добрий вечір, я от Гідзя, дуже незвична мова. Добре, дякую. Дякую, пойте нам пак так дещі. Кіть не знаєте, що я тут домак чиню, ми кладемо історично справне, історично реалістичне, можна так оповісти, село Руснацьке, зачатка 20-го сторіччя, плюс-мінус так, і низько я кладу церкву. Низько я вже кладу церкву. Ото читавий прогрес, кіть побзерати на карту, то у мене тут є вже ні в року. У мене є більш як 20 хижів, у мене є транспортний док, у мене є корчма, у мене є фабрика, базар, торговище, торговиця в мене є в мене школа, є в мене пошта. Ось уже я так ні в року настрою. Та я би так казав, що до завершення села обсталося більше, до завершення обсталося менше, як я вже зробив. Так. Не знав, Владю, а чого ти си взагалі придумав, що тобі до нього треба ся якось піллу ставити? Він, нормальний. Нормальний челядник. Нічому не хибить. Добре. Так, надіюся, що мені тут всього застане. Та я ще мав досить кимаків. Застане. Угу. Добре. Так, 3. Далі єдиний дгорі. Мож дощками викласти, так. 10. А тут воно якось так уже теж дуже широке. Тому вчинимо лише сяк. Ось сись. Та й сись вилишимо, не будемо там ніч класти. Острів вдома? Мамко, ви там вже тільки понаписували, я не встигав чат читати. Ясно. Поняв, ото я не добрі вчиняв. Що пишете? Як у мене терпіння вистачає? Я би хотів, бо у мене було більше часу. Терпіння мені доста. А я не можу...
я не можу строїти тільки би хотів, бо в мене фізично не є часу. Терпіння то таке. Я терплячий. Зайдемося на тому. Зайдемося на тому, що я терплячий. Тут покладу дошку, а цяк. Нормально. Все, давай оцігет. Не кайме як аналізирати. Поранно. Nailed it. Так. Мамко, дай ми мало пінязів у стімовій поскидці продадуть острів. Сине, маємо острів дома. Острів дома сість, ну. Туй буде Тимітію. Ну, надіємося, буде кого тут загребсти. Так, пообзираємо, як воно звон. Добрі? Добрі. Я тут буду хотіти вчинити руну такі возори, як я чинив на церкві у Лингарському. Ось у мене будуть такі цвітні вітражі. Просто бо то возира дуже паранно. Ну, можеш казати, коробка плюс-мінус ок. Ідемо, попробиваємо, де в нас мають бути ще оболоки. Так. Все вже шуп-шуп-шуп. Добре, тут де кажете сятая сятих, то тут годен бути оболок сяк. Та й сяк. Та й може єдинувати два туй, не? Кілько два. Два сяк. Сяк нормально буде, аж там два оболоки. Туй, а ну, кілько у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, значить, 2 пропущаємо. У третьому б'ємо оболок. Та й туй 2 пропущаємо, у третьому б'ємо оболок. І поміж ними має бути туди У2. Це не повеликий буде? Ні, це буде повеликий. Сяк не добрий. Сяк не добрий. То треба іншако учинити. Тоді. Як би то ліпше зробив? Максимум, що я будував майнів, то міні-село вікінгів. Такое теж треба знати вчинити. Видав. Айно, тепер поміж цими двома один руносяк вийде. Сяк уже воно бити. Друге діло, що той коруш. Я го туди вчиню не до кінця. Не до оболока го вчиню. Так. Бо від цього 2, далі ще 2, а далі ще 2. Хоба. Оболоки най будуть сяк. Тепер все треба все зашкурити. Бо мені тут дуже темно від того, яке воно все чорне. Всяк воно буде ліпше. Всяк воно буде ліпше. Я вам кажу.
не все, а й лише до цього уровня. Між іншим, не тямлю, це... Не тямлю, це Таркович чинив Руносяку. Ну він чинив Руносяку, похожу дуже церков. Він теж зашкурив був Смиряковій кимаки, і вона визирала так доста поранно. Маєш стреса? Щося стало, Владі? Щося стало? Настресувало тя, як я строу? Або кажи правду. Кажи правду, що тя настресувало, я не буду. Я ся не обіжу. Чесне слово. Кампець. Сись посоняк мене насправді дуже мерегує. Воно спочатку визирало дуже класно, аж йой, така долина, повно косиць, аж... Ні, ну воно файно, добре, я... Ніч не кажу, доста паранний біом такий. Аж много косиць, та і там пчоли у людей споза того. Або що ня мерегує, аж кояцяк, воно росте попри хижу, а ти хоч на хижу щось покласти, та городина ся покладе за тебе. На то. Городина ся покладе за тебе, на посоняк ся приліпить. А цяк. Айно. Цяк. Що з цим чинити? Ну. Коротше, нелегко з тим, нелегко. Який наш план далі? Що? Обсуждаємо тему, пише Владьо, границь теорії Карпатської Русі. Засім над тим думи свою дурну голову. Ага. Ну, з таким нігде не буде легко. Що ми можемо оповісти за церков? В принципі, мені ся видить, вийшло не піло. Ану, включимо туйки вид спереду. Сяк. Ну, я за територію. Порозумів їм гиби. Границь території. Владю, не маєш чимся журити. Не маєш чимся журити. Журуси найдеш усе. Журуси найдеш усе. Журуси найдеш усе. Бовня, ту є... ту є дзвін. Я його так і туди заберу. Кіть не никати на ту булю та норм. Я так кажу. Я просто не знав, що з ту булю вчинити. Ну, чесно, я не знав. Дякую за комплімент. Реалістично, кроме тої булі. Або серйозно, я не знав, як виліпшити ситуацію. Раз на низько лишуйся так. Далекий будемо мати якісь ліпші ідеї, та тотося вже гонно переробити. Ну, із найважного, що маємо вчинити. Тепер маємо дзвін, супер. Знав, що я дзвін, не знав, де він. Я так і казав. Я руно так і вповів був. Ну, добре, тут у нас буде коруш. Так? Так. Знову раз... Ага, Сісі теж туди зашкурю. Бо єнако було. Тут мені треба не 2, а 3 у того бока.
Ацяк. Ну, туйка у нас буде... Йой, то мені треба буде туди лізти, обом ту люстру спустив. Таку деталь, айно, таку деталь дуже тяжко вчинити. Бо там іпін... Ну, я міг за все подумати перед тим, як я починав строїтись у цирку. Айбо уже пізно. Ну, а тут мені треба якусь городину. Бажано смирякову. Бажано смирякову. А де ми сиділа городина? Всяк ми се тут загородимо і в принципі із цим елементом раз можемо кінчати. Тут ми лампу шіпак начинимо, або то май потім. То май потім, май дораз. Раз якийсь скелет цього всього треба вчинити. Так, тут теж будуть якісь лампу шіпак по углах. Ну, все, факлів по землі більш не є. Супер. Тепер задача яка? Учинимо тот люстер. Можемо навіть... Ще ми треба буде, айно? Де лишив верштак? Лишив його горі, це має бути мій дежурний. Я його мав носити з собою. Чого я його там лишив? Ну, 20 цих мав. Айно, так і туди. Чинимо якісь тут. Якісь лампуші. Ну, десь. 12 вілоньок раз доста. Так, чекайте, я сяк не можу, я все мушу відключити. Просто видите, тепер я вижу курсор. А коли у мене то та біда включена, то я курсор не вижу. Ну, та ми можемо порозкладувати таку вілоньку. Де вони будуть. Бо тут би мали бути теж вілоньки, а не такое. Усяде мають бути вілоньки, а не факлі. Я рахую, аж в церкві би було так. І туй теж. Туй та й туй. Я покладу вілоньки. Хоба. Хоба. Порядок. Вже сьогодні лише 7 обстало, но. Та може ще начинити. Добрі. Так. Ось ми там написує, а я не мав час. У мене стрім. Де ми вчинимо тут люстер. Тут центр такий десь туй. Айно. І це може було ланцом учинити. Це треба було ланцом учинити, а я так і вчиню. Я ще можу. Так, все у мене ще є, що мені треба. Добре.
Ланс. Кілько їх треба? Хоч 10 ученю, а далі буду видіти. Ланс то буде круто. Я вам кажу. Так. Перву сесію покладемо тичку. Далі ланс. Добре, десь тут вже можемо чинити ту люстру, ні? Нормально. 4 дули. Ти можеш було 4,56 зверху покласти, ні? А ні, нормально. Никита, це досить файно. Ой, там ніч. У нас кріперок, ми йому не раді. Такое, гонно бити, гонно бити. Як на церкву новоселиці, добрі. Так, люстер буде добрий. Що далі ще можемо вчинити? Ото треба нам пролазів, і з ними учинимо світла якраз такі, бо я хотів. Ага, ні, так не вийде. Так не вийде, бо це мені треба якраз CC півблок. Добре, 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 я поняв. Я поняв. Тут півблок сяк, тут світло. Півблок сяк і тут світло. Так, так, добре. І тут вуглове таке саме ще вчиню. Ось сяк горі півблок, а тут світло. Добре. Як варіант, там може було ще завадити сяк. Ось городину. Городину, а на неї вілоньку. А ну, як ліпше? Таги справа чи таги зліва? Ні, 100% таги справа. Це ліпший варіант. Це ми забираємо гет. Тут ми кладемо городину, тут ми кладемо вілоньку. І супер. Значить, тут під цим нормально штот. Ось світло на півблокові сьому. А тут добрі ось носяк. Добре. Добре, добре, добре. Тепер мені треба буде насправді много більше смереки, як темного дуба. Ту юну. І сесе мися пригодить. Желізо може раз відкласти. Ну, як мінімум, всьому точно не треба буде. Так, діля новосельчан буде добрі. У великих варошах не була. Кошицькі церкви не виділа. Такого в великих варошах не було. Не знав, за що кажеш? Тут нам треба буде двері. Ото будуть авать темнодубові, авать смирикові. Ото будуть смирикові. Ото будуть смирикові двері. Зайсеся даже не приказує. Є, бой. Хе-хе-хе, Никина. Парада. Так. Тут я хотів вчинити якусь маленьку арочну арку. А на то мені доста буде зробити сяк. Та й сяк. Та й вже намного ліпше. Добре, тут у нас буде тот болтик, так і я казав.
Ми його якось так учинимо. Якось сяк. Нормально? Нормально. Ну, там ну, щось іще має бути. Там, наприклад, якийсь запасний варштак ми можемо насправді сюди перенести гайно. Свічки туди понаношу, бо у мене суд. Так, тут буде варштак, має бути ще якась бодня. Сидітися може. Ну, це буде читатися ось. Ото там насидіння. Не дуже ясно. Книжки мають бути, образи, добре. Добре. То по тому то вже дуже детальне декорування. Так, Нік Фостер. Звідаєтеся за то, от прийшла русинська бесіда. Ну, якийсь дуже довгий екскурс в історію вам робити не буду, бо я не мав на такий час. Ну, якби, не ось я не мав на такий час до Mac, або руно тепер не буду мати на то сил. Ки дуже-дуже все упростити, та у 9 сторіччі Карпати прийшли мадяри, якихось локальних слов'ян, які були на юг від Карпат, вони авать повністю асимілювали, авать вирізали. Що було культурно, авать матеріально від тих слов'ян обсталося, ми не знаємо. Це взагалі щось було. Дещо маленько мені інтересно, вже почалося у 12, 13, 14 сторіччях. Тоді Мадярське королівство ввело то, що ся кликало валаським правом в той час. Значить, вони кликали емігрантів волохів. Значить, ото були вічарі із Балкан. Вони їх почали кликати, бо вони селилися по границям Мадярського королівства, аби ту границю сокотити. Що то був такий вигодний контракт, бо вони їм предлагали поселитися в якомусь місці, і там ці 50-100 годів не платити податки. Уєнно з тими волохами селилися і русини із Галичини. Значить, люди, які жили в Галичині у 13 сторіччі, мігрували сюди, з тими волохами взаємно ся асимілювали, і 6 годів прийшло, то і я. Все. І всякі дуже-дуже крута історія. Ну. А кіть вдаватися у більше деталей, то буде лекція не на 1 годину. А що я хотів? Мені насправді треба майсвітлого дерева. Мені би треба простого дуба. Бо я простим дубом хочу вчинити, наприклад, лавиці у дну церкви, бо воно не було все таке темне. А простий дуб у мене мав бути теоретично туй. У мене ще є онь один штовх з дубових кимаків. Думав ще над тим, ось кругом церкви б треба було вчинити мур. Не просто городину, а й такий мур-мур. А цякий. Збір на лекцію? Та що? На нащо? Ота лекція і так не відбуде, кіт не буде світла. Но, та, сесегет. Ні, не так. І все ще гонно бити. І все гонно бити. Айбо далі уже... Так, все раз відкладу. Айбо далі. А то у мене не було? Були у мене тут градичі з дуба, ні? Не було. Значить, привіділо мися це що?
А треба більше вчинити. Треба більше учинити. Ну, та на дубовій гарадичці буде сидіти. Це вже буде маленько май очевидно, ні? Ну, все, і це тепер уже видко ж це столиць. Видко ж це столиць. Найби було так. Ні, то нормально. Нормально, най воно буде впритик. Воно там май натурально буде. Все, сяк лишимо. Там іззаду накладемо полицю. Покладемо полицю, на котрій будуть. Вперше потрапив на вашу трансляцію здоров Каназурі. Каназурі 265, не хоч що. Вам теж вітання. Ніку, перебачте, не дуже порозумів. Дякуючи контракту на дадину. Ну, не зовсім. Воно було одним з факторів, чого єдні люди почали переселятися в якесь місто. І це правда. Або це можеш казати, що Епінс поза того родилася якась окрема бесіда. Воно не так. Воно мало не так фунгує. Далі була історія ізоляції, можна так казати, бо люди жили у селах, у таких ГСС село, або много ізольовано в горах. Та люди фактично дуже довгий час в основному контактували лише із людьми із сусідніх сел. І споза того виробилися якісь конкретні риси язикові, котрі суть єднакі до ліриков по майвеликим рікам. Доста читавої упрощення, айно. Я можу ще маю упростити, кіть хочете. Я можу ще маю упростити. Ну, добрі, всяк доста. Значить, тут буде тот, дідо. Так, покладемо. Тут будуть свічки, це щось таке. Тут буде іконостас. Добре. Все вже доста файно. Пейджера не мали. Що? Причому тут пейджер? Ну, якось так ото буде. Доста простенько. Думав, що це не треба вілонька, може, тут зверха. О, і тут треба буде. Де ми тут півблоки? Ага, нет. Воно так не буде фунгувати. Тут мусить лишити туди цяк факлю. Бо я тут не можу завісити вілоньку оцяку. А от взагалі забрати. А тут буде вілонька у паніка оцяк. Ну, супер. Так, все. Вовкуна вже понесло в блуди. Вовкунові більш не наливати. Чуєте, що пише? Ну, значить, який наш дальший план? Треба нам пробувати покласти іконостас. Ану, ми згребемо раз сесегет. Дім попробуємо покласти іконостас. Як я то собі відів? Значить, іконостас буде мати цяку структуру, так?
Не пюло буде, ні? Ож ацяк. Хо-хо-хо-хо. Як вам таке? Як вам такий іконостас? Тут ще можна насправді укріпити. Ацяк. Ну, та тут дати шор образів. Слухайте, паранно, ні? Паранний іконостас. Авать. Мож сюди горі замісто сих покласти ще желізо. Воно просто теж файно визирать. А ну, де ліпше? Справа чи зліва? Ту ліпше. Це не була добра ідея. Желізо гет. Туди золото. Сяк. Но, слухайте. Ні в року. Ні в року. Так, а туйка, значить, можемо ще цяк городину все закрити. 100% золота майно, ацяк. Ну, добрі. Тепер тут якісь паранні двері, тут якісь паранні двері і тут якісь паранні двері. І мені ся видить, ож нашим рішенням тут буде... Господи, я тільки з собою всього взяв, а я лише по пару блоків їх основав. Тільки всього взяв, а лише по пару блоків їх основаємо, так? Це не той буде, це не той буде, бо мав все до ворога. А взагалі, я хочу двері там покласти, і то, мені ся видить, файно будуть визирати тут і челини з мангра. Челини, двері з мангра будуть файно визирати. У мене двоє вже суд. Березові, авать вишньові? Ось із сакури? У мене тут і не є сакури нарубаної. Або я не знав, це воно буде файно насправді. Ні, березові точно ні. І сі мангрові бо мали бути добрі. Або можемо попробувати і сакуру. Лиш... А ну, де в нього найблизька сакура росте? У того, та й у того газди суд, та й у того є. Пойме там десь видав зрубаємо. Або чекайте. Я ліпше не так учиню, я си ліпше вирощу. Із берези не думав, що файно будуть визирати. Вони доста прості. Із берези вони, ну, дуже, дуже прості. Там треба щось май такое. Май такое. Капець, яка велика виросла. Мені вон таку не треба. Серо, здоров, дякую. Я вже, хвала Богу, кіко. 2,5 години стрімлю. Десь був перед цим. І нікому ж сиренчливого стріма не побажав. Ну, я фіглю. Не фіглю за того ж 2 години стрімимо, або фіглю за того ж нікому ніч не побажав. Тут люди в основному... Так, нормально, так. Приказують зо мною. Так, зараз викладемо. Ну, ідемо
никати, як буде. Ну, не знав. Не так уже й піло воно визират. Ки чесно. Пилисте пиво, ну, то теж треба. Кіть маєш там сусіда біля себе наживо, ну, та ясно діло ж ліпше з ним заприказувати, гей, ти мене никати. Мене можеш пак буде поникати у повторові. Ну, кажіть, які двері вам саме люблять? Насправді, воно не піло визират. Айбо мангровий мені той май... Якийсь май м'який... Воно челений май парує і цьому. А сесі ружові, вони вже дуже ся вибивають. Дуже ся вже сильно вибивають. Я буду класти мангрові. Кілько тут всього нападало. Ага, а я мангровий тот і не приніс, ні? Ну, ясно. Айно, Ніку, добрий кажеш. Воно якось, даже не аж до золота, а й до маку ти у композиції. Мені ся веде тож темний чолений тот ліпше визират. Ну, та ми і все викладемо туй. А й все нам треба буде. Так. І сі сюди. Ну, знаєте, можу повісти, що ми основу церкви вже вчинили. Нам ся обстали лише такі детайли. Нам треба взори покласти, свічок накласти, таке. Ну, дрюбля. Та я то буду дошорювати вже пак не на стрімові. Та запишу зась відео шпацировання. Таке, яка у нас парадна церква. Бо дошорити її до кінця низько буде нереально по силам. Бо я фурт щось знайду, що ми ще хибить. Ну. Та треба мені туди той зверху. Що б то було? Тут мені треба авать прозір. Авать Гарадичі. Дораз ми поникаємо, як то буде ліпше. Йой, кілько у мене всього назбирує, слухайте. Добрі, значить, варіант перший. Прозір. Варіант другий Градичі. Нормально. Нормально. Що за узори? У мене сись противняк із бровами такими, знаєш. І все, слухайте, не піло возират. Там якраз можеться понатягати. Що ви там робите? Я не знав, чим лади майудобні гібодні. На бодні в общому тратиться менше дощок. У середньому. Айбо другий такий нюанс. Ож бодні ліпше визирають у інтер'єрові. Та й можуть відкрити, кіт на них блок стоїть. Айно, і дуже важний нюанс, ож бодні можуть відкрити, кіт на них стоїть блок. Никайте, що кажу. Я можу відкрити бодню. Я можу відкрити бодню. Укажіть мені який фінт із вашого ладу. Хочу видіти. Ай, ну бачиш, що ви там дієте. Я видав лише прозір. Мені ся полюбило, як він визирав.
Іконостас готовий. Ну, ще треба накласти самі ікони, ясне діло, то буде довго. То буде довго. Ай, ну, Гесомару Шрекові підскакував, то було весело. Ну. Треба нам вітражі, треба нам ікони на іконостас понакладувати, ще по одну ікону, може, сюди заліпимо, якусь таку велику, а вать туди горі. А то не важно. Ні, Ник, бодню можеш відкрити з хоч якого бока. Бодню можеш відкрити хоч із якого бока, Ники. Удопиратися. Єден мінус бодні є насправді лише єден великий мінус бодні, оскільки у тебе суд не зайнятий, не трудоустроєний, селяний кругом, та вони прийдуть горітов бодню підскакувати, будуть хотіти бити рибаками. І це насправді має великий мінус. Бо так як у мене тут у Новоселиці селян не є, то я волію хоснуватися гордовами. Мені це як ми любить. Ну, перебачте. Ладичка ліпша є лише тим, аж можеш учинити двоїту. Ботню двоїту не зробиш. Добре. Тепер. Ні. На мечу такі у ленгарському робив. Просто майнкрафтовські дефолтні картини покладу. Того доста. Все можеш хоснувати колону? Що конкретно? Кіть кришу бодні прикривати блок. Айно. У мене так і вчинено, наприклад. Я ти дораз укажу. То-то, насправді, Никите, щося до Кива церкви, на низьки я би оповів, аж все готово. Мені треба ще зробити возори, ікони, треба вчинити сісю задню святую святих, там, де якісь лавички по накладу. Бо я то буду вже робити не на стрімові. Низьки я вам ще укажу піціцько, що в мене тут є, бо якраз ми вовку нагадав, що це може основати колону. Я видів, так люди і робили, ось вони із бодні чинили частину стіни. Фактично, бодня була просто частиною стіни. У мене сяку чинено туйк, де у мене плавильня, не знаю, це відів, із туй, де тегларня, то в мене сякі учинено ж. Ці 4 основні стовпи, вони стоять гиби на цих гордовах, і я собі сюди годен складувати, що мені треба. Я не знаю. Слухай, тися тепер дуже небезпечно звідаш, бо я у церкві на тільки давно не був. Ну, по справдішню. У Майнкрафтовській я був тепер лиш. Бо смисл в тому, що я не знав ту термінологію, на тільки би оповісти. Олтар, ото є но. Як би то не висловлювали, ото є но. Це мусиш розуміти. Так, і це я раз можу відкласти, це мені все не треба. Там у перспективі що мені треба буде ще? Із дуба буду робити всякое напарування. Смиряковий плит мися пригодить. Що в мене тут доброго ще є? Є в мене грибосвіт. Є в мене ще всяка мідь. Теракота всяка прикольна. Може теракоту вчинити там падемент, або гранітом, або де не треба. З дощок нормально. То не на тільки багата хижа. Я з Митем не говорю. Ти що? Бось ми такої не писав. Ай-яй-яй, кажуть, Настя йду го зазвідав, ага.
Ну, доста поранно, доста поранно. А в Тадж-Махалі там не... Хіба не другий бог? Зайди на стрім та напиши мені у коментарі. Я? Добре, та що? Будемося туди видав маленько сохраняти. Із церкву туй ми раз кінчили. Мені треба мало спочити. Я пак офлайн подочиню, що тут ще хибит, така дрібля. Сісь болтик маленько ліпший треба, тут мені треба полицю з книгами, треба мені тут теж ікону, свічечки. Тут його не бути просто ще якісь авать лавиці, сісти, спочитувати щось таке. Айно, тут навіть не були, десь це вже не є. Туйка буде щось, на чому будуть свічки, наприклад. Туйка буде та казательниця попова. Туйка у них буде chill-out зона їхня. Я не знав, що там конкретно має бути. Вино має бути якось видавайно. Ікони мають бути. Скоруша вже файний вид має бути. Звонарня у нас. Не знав, це буду хотіти окреме звонарню класти. Бо туйка вже дзюін мав. Що? Ну, по клавиці, а що? Що мало бути? Тут теоретично ще щось може бути, бо я не знав, що. Раз не буду колотити. О, мені це види доста непюло вийшло, ні? Будемо туди раз це сохраняти. Пак другий раз, коли будемо стрімити, не мав поняття, може через тиждень, може через 2, коли буде світло, коли буде час, коли в мене будуть сили. Як Бог дасть. Айно. Свічки, думаю, ось на золотим блокові май нормально впишуться. Я в церкву на темах хочу то всяде по золочині. Добра думка, айно. Є в нього того золота ще ні в року. Гонно бути і таке. А вать годин бути тот мідний блок. Тоже, ні? Добре. Дякую, Ніку, вам теж. Удачі, сокутіться там. Добрі, тоді будемося відкланювати раз. Дякую всім, хто приходив, дякую всім, хто писав. Дякую всім, хто радив, як буде ліпше. Приклалися до церкви в Новоселиці. Так можу повісти. Добре, добру ничку. Раз майтеся.